Ну що ж, друзі, рухаємося далі. І знаєте, без курйозів не обходиться ніде. Буває і в ефірі щось, як в Неше, що можеш сміятися і сам, і команда, та й, думаю, і ви. А іноді бувають курйози і на знімальних майданчиках або на вулицях міста. Ось такий курйоз трапився із нашою колегою Іриною Федоровською під час зйомки постійної рубрики «Слово дня». Один із чоловіків, якого вона хотіла взяти інтерв'ю, чомусь почав від неї бігти, а як начебто, чи Ірина йому не сподобалася, чи щось у них не зійшлося. Сьогодні їхні погляди, як то кажуть, не зійшлися. Я пропоную переглянути цей невеличкий ролик. Подождите секунду, а почему вам не приятно? У вас очень старое платье. Стара сукня, за словами хлопця, ось так, його не привабила в нашій Іринці Федоровській. Більше того, скажу, що цей конфлікт набрав обертів, і вони знову зустрінулися на Соборній, і знову ж таки неприязнь. Ірина Федоровська вже і макіяж зробила, і зачіску, і сукенку собі іншу вже придбала, і одяг інший змінила. Все зробила для того, щоб зустрітися з ним, з чоловіком своєї мрії, очима в очі, щоб він дав їй інтерв'ю. Але знову ж таки, щось не зрослося. Дивіться далі. Дівчинко, у вас опять старе плаття. А я зараз не в сукні. Почекайте. Май. Чому, яке в мене старе плаття? Ви в секонд-хенді знайшли це плаття. Та я ж не в сукні, я в джинсах. Зачекайте. Як то кажуть, і гріх, і сміх. Ну, не хотів чоловік ніяк давати інтерв'ю і спілкуватися з нашою Іринкою. Найцікавіше, що вона, як отой песик із тим провідним мікрофоном, бігла тою Соборною за ним, не догнала все ж таки вона його. Він швидше бігає, або, можливо, все ж таки її стримував мікрофон на шнурі. Я пропоную зараз переглянути результат експерименту. Ірина Федоровська сьогодні знову ж таки дізнавалася разом із миколаївцями значення тих чи інших слів, які не так часто трапляються у нашому лексиконі. Сьогодні говоримо про цей кнут. Що це таке? Дізнавайтеся далі. Доброго ранку, друзі! Продовжуємо поповнювати свій словниковий запас мови. Сьогодні з'ясовуємо, що означає слово «цейтнот». Якщо вам стало цікаво, поїхали! Цейтнот – це таке напруження, це таке, блін, вообще. Тобто ви хочете сказати, що ви живете без цейтноту? Звісно, зачем мені цейтнот? Я п'ю соки, там, м'ясо, яйця, рибу не їм. І в мене нема цейтнотів ніяких. Напевно, ви знаєте, що таке цейтнот, давайте розбиратися. Да. Ну, это ситуация, в которой очень мало времени для принятия какого-то важного решения. Ну, в шахматах часто бывает. Как часто у вас бывают такие ситуации? Ну, честно говоря, редко. Коли останній раз у вас був цейтнот? Ну, не могу вспомнить, честно говоря. Что такое цейтнот? Давайте пофантазуем. Цейтнот – это сверхзагрузка, которая приводит к авралу. Угу. Вроде бы по определению так. Як часто у вас буває цейтнот? Я пытаюсь профессионально планировать, а именно планирование избавляет от вероятности цейтнота. По моде там. По моде что? По современному там что-то. А мы с вами современні, як ви думаєте? Ну, Богдан, ми современні? Дякую вам, гарного дня. На вашу думку, що таке цейтнот? Може, це сміх? Запрещение какое-то. Яке? Табу на что-то. На что? Даже не скажу, не помню. Что-то из политики, наверное. О, а что самое? Что-то знакомое, просто я не сталкивалась так часто с этим словом. Доброго дня. Вы такие заняті, але можна хвилиночку вашої уваги? Ми розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке цейтнот? Нікуди ходити. А у вас зараз є цейтнот? Вікова позиція. Він така умисна. Та дуже ви розумно. Чого зараз себе наговорюєте? Що це може бути? Що перше спадає вам на думку? Цейтнот. Без поняття. Я ж один такий, красивий, єдиний, неповторимий. Ну, мені пощастило вас зустріти, такого єдиного і унікального. Давайте реально пофантазуємо. Цейтнот. Ну, а від кого це взагалі може пішло? Від якого язика взагалі? Цейтнот. Ну, нота, музика. О. З музикою щось зв'язано. Що з музикою? Ну, ноти. Ноти. Але музика, які? Цит. От слова цитата? Та ні, Юля, ну, пожалуйста, не говори. Юля, вам зараз сказали не говорить.
Да, на камеру знімають все-таки. Цю не треба казати, правильно? Угу. Музика, ноти, це тихі ноти. Правильно? Да, Боже, як ви взнали? Я приз. Максимум, що я можу вам дати, це свою руку. Я теж вам можу дати. Дякую. Це і нот, це і нічого. Я не хочу виглядати не досить гумно, тому промовчу. Ні, я не знаю, скажу. Ви виглядаєте досить розумно. Я тільки поступив на перший курс, ще не знаю. Та я взагалі спішу. А ти списуєш? Ні, я говорю, взагалі спішу. А, куди? До другого. І що? Нічого. Може я пійду? Цейтнот. Гостра нестача часу.